Дай Бог, чтобы они, конечно, да, не пригодились. Дай Бог, чтобы не пригодились, лучше но... будут, да. Для безопасности. Вещь нужная. Спасибо большое. Саме з такими словами мешканці мікрорайону «Сонячний» приймали вогнегасники від представників Комітету самоорганізації населення. Війна диктує свої правила. Ці пристрої нині мають бути чи не на кожному кроці, а населення повинно вміти ними користуватися. На минулих тижнях у нас проводилось навчання з користування вогнегасниками завдяки Покровській міській військовій адміністрації та ДСНС. Навчали квартальних та старших будинків, як користуватися вогнегасниками. Всього придбано 560. Вогнегасники розвозяться по основним укриттям та найпростішим. На основні укриття ми розвозимо по 3 вогнегасника, на найпростіші по 1 вогнегаснику. Олена Лобачова, яка приймала 3 вогнегасники для своєї багатоповерхівки, зазначає, давно чекали на них, адже наразі більша частина мешканців будинку залишається на місцях і треба подбати про їхню безпеку. Необхідно, звісно. А вдруг, не дай Бог, що, або пожар, або що. Ну, треба вішитися. Спасибо большое. Жителі сусіднього будинку теж задоволені, що отримали вогнегасники. Юрій Колесник розповідає, у їхньому укритті уже є 2, але нові – більшого об'єму і зайвими точно не будуть. Досвід користування ними чоловік уже має. У нас в під'їзді тушили ми. Электрощит горел. Как раз я приехал своим, правда, с машины вытащил огнетушитель, загасив все. Найближчими днями усі укриття нашого міста будуть забезпечені новими вогнегасниками, що має додати впевненості мешканцям у разі виникнення пожежонебезпечних ситуацій.